влади, орган влади. І хочу, щоб ви мене зрозуміли правильно. Є така пропозиція депутата. Вносьте в законному порядку, будемо його розглядати. Но ми маємо діяти в рамках закону, люди. Не тому, що я там захищаю Віталія Степановича, чи я там не хочу, щоб це рішення пройшло, чи ні. Якщо ми приймемо рішення, воно буде незаконним, прокуратура скаже, це незаконне рішення. Відповідальності ніхто не несе. Просто наше рішення відмінять, Віталій Степанович буде далі продовжувати виконувати роботу. Але ми побачимо, хто проголосує за це, а хто ні. Ось і все. Хай воно буде незаконно, хай Віталій Степанович далі працює без законного здоров'я. Прокуратура скасує, дай все, ніхто не відповідає. Спокійно. Ви скажіть, будь ласка, мені, чому ми маємо ставити це питання? Чому? Що зробив таке Віталій Степанович? Він підтримує Шмальовича. Він не завалив нічого в районі, дякуючи всім виробникам, які працюють в районі. Сьогодні район має перше місце в області. Друге місце серед сільгоспвиробників має. Це, можливо, не 100% його заслуга, але є в тому його заслуга. І не можна сьогодні, готовте, будь ласка, питання, за яку слідучу сесію, готовте, не підтримувати, не виучувати це питання. Ба, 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 шановні колеги, що ж про закон говоримо? Спокійно. 18 грудня у нас сесія районної ради. 18 грудня. Сьогодні яке 2 грудня. Сьогодні дві комісії пройшли. Далі, середа комісії, четвер, п'ятниця, президія районної ради. Будь ласка, вносьте пропозиції, будемо розглядати. Дуже правильно. Якщо я не правий, а депутати ось є, будь ласка, кожен може виходити. В разі я прошу внести в порядок денний питання про підтримку загальнонаціонального страйку. Шановні колеги, якщо страйкують колективи, то є спеціальний порядок, колектив збирає загальні збори колективу. І приймає рішення про страйк. Позицію ми самі можемо прийняти. Долучає про союзи. Ні, слово підтримати. Віктор Степанович, будь ласка. Віктор Степанович, у нас голова постійної комісії з питань законних і правопорядку. Ваше запитання. Значить, Рада, якщо говорити юридично, може підтримати рішення. Може підтримати рішення тільки рекомендаційного характеру. Якщо ми говоримо про що районна рада не має заперечень проти щодо того, що рішенням колективів приймається рішення про участь страйкування. Абсолютно. Це буде наша позиція. Сформулюйте, будь ласка. А сформулювати, що там зобов'язати, чи ще що навіть, звичайно, що ми не можемо. А підтримати ініціативу, там немає ніяких проблем абсолютно. Тільки підтримати ініціативу, порішення трудових колективів, більш нічого. Так що я думаю, що цього буде можна прийняти рішення.